Новинка в магазинах Комфорт Центр. Мотоцикл Кові Старт 250. Коштує він сьогодні 77 тисяч гривень. Двигун робочим об'ємом 249 см кубічних, потужністю 21 кінська сила. Система запуску електростарт та кікстартер. Є підніжка для пасажира, 5-ступінчата механічна коробка передач. Вага його 119 кг. На цей мотоцикл встановлені колеса 21 та 18 дюймів. Також є в наявності мотоцикл, але з колесами 19 та 16 дюймів. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди. І обов'язково пишіть в коментарях, який мотоцикл хочете побачити в наступних відео.